Наразі влада робить тероризм в власній країні. Викрадаються просто тіла. Заручники сьогоднішньої влади мають перебувати або в тюрмі, або на кладовищі. Вони не мають права ні на захист, ні на життя. Жодних предпосилок вивозити його не було. В Луценка відкрилися 3 язви. Вони кровоточать. Він знаходиться зараз в дуже серйозному стані інтенсивної терапії.